Бо я за камеру переживаю. Перечинська ОТГ була створена у квітні 2017 року. До її складу, окрім Перечина, увійшли Ворочівська, Зарічівська, Сімерківська та Сімерська сільські ради. Голова громади Іван Погоріляк каже, що за два роки вдалося реалізувати ряд важливих проєктів, на які десятиліттями не вистачало коштів. Ми працюємо щороку над питанням покращення водопостачання. За останні три роки ми побудували більше 5 кілометрів мережі по самому місту, що є проблематичне саме по собі, бо це перетин із багатьма комунікаціями. І також в цьому році ми побудували новий такий міні-водозабір в одному з мікрорайонів, який знаходиться на початку, якщо в'їжджати з Ужгорода до Перечина, там проживає біля 300 чоловік, і от буквально, думаю, в цьому місяці ми запустимо цей локальний водозабір. Також, зі слів голови ОТГ, у Перечині відремонтовано ряд вулиць. Наприклад, капітально вдалося відновити вулицю Богдана Хмельницького. І десь 7 вулиць поточного ремонту здійснюємо методом кожного року по 200 тисяч гривень відділяємо на одну вулицю, і таким шляхом ми вже вулиць 10 закінчили. Також в Перечині вдалося відкрити першу на Закарпатті опорну школу. Тепер замість школи в кожному селі громади діятиме опорна з її філіями. Це зроблено задля покращення якості освіти та ефективного використання ресурсів. Тут навчається найбільша кількість учнів, які підвозяться з трьох сіл – із села Зарічева, Сімері і з села Ворочево. 823 учнів на сьогоднішній день. Тут ми маємо 4 перші класи, і в минулому році було 4 перших класи, започаткували нову українську школу. Так, 100% всього забезпечення нової української школи. Проте зміни відчутні не лише у Перечині. Наприклад, в Сімерках вдалося капітально відремонтувати частину центральної дороги, адміністративний будинок, котельню, а також провести освітлення вулиць. У нас зроблений повністю ремонт клубу, зроблений, відкритий дуже гарний спортзал. У нас гарна школа, яка функціонує, забезпечена повністю матеріально-технічним матеріалом. Минулого року було відремонтовано котельню. Відкрито вбиральні внутрішні, яких не було на даний час у школі, це є велика справа. Потім відкрито ще одну дитячу групу в садочкові. Така ж ситуація і в Зарічеві. Село завжди було дотаційним, і грошей на покращення інфраструктури ніколи не вистачало. Наразі ж відремонтовано ряд вулиць. Минулого року зроблено вулицю Горького, далі частину Толстого, Духновича. Зараз ще кошти виділено доробити вулицю Горького, планується там 300 метрів доробити. Вулиця Суворова там наверху, зараз бачите, техніка вже почали робити, там виділено 1 100 000 і протяжність десь 500 метрів буде зроблено. В цьому ж населеному пункті успішно розвивають туризм, чи не найпопулярніший для відвідин об'єкт – музей «Лемківська садиба». Його розмістили в автентичній хаті початку ХХ століття. Так. Це хата, яка складається з житлових та господарських приміщень, власне хата, сіни, комора, пиливня, стайня. Це був традиційний тип хати, довгої, її називають довга. Вона унікальна тим, що інші музеї не мають такої мазаної глиною лемківського типу архітектури. Нагадаємо, в Україні адміністративну реформу почали впроваджувати у 2014 році. Її головне завдання – сформувати ефективне місцеве самоврядування для створення і підтримки життєвого середовища для громадян. Зробити це набагато легше, якщо є гроші. До місцевих бюджетів ОТГ зараховують 60% податку на доходи фізичних осіб на власні повноваження. Окрім того, на місцях повністю залишаються надходження від податків, єдиного – на прибуток підприємств і фінансових установ комунальної власності та податку на майно, нерухомість, земля, транспорт. До того ж, ОТГ мають прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом. Додамо, що цього тижня Верховна Рада підтримала поправку до бюджетного кодексу, яка на 2020 рік залишає акциз пального в місцевих бюджетах. А це означає, що коштів для розвитку громад буде ще більше.